правосуддя для ветеранів АТО. Чи мають герої привілеї перед лицем Феміди, коли переступають межі закону? Кілька останніх судових засідань продемонстрували, що ветерани таки отримують своєрідну індульгенцію. Приміром, за колишнього начальника штабу батальйону «Айдар» Валентина Лихоліта заступився особисто генпрокурор України Юрій Луценко. Безпрецедентний випадок стався у приміщенні Печерського райсуду Києва, коли айдарівці обирали міру запобіжного заходу. Понад 30 годин активісти та представники добровольчих батальйонів блокували приміщення суду. Попри те, що Лихоліту інкримінують один із найважчих злочинів – грабіж, його прихильники вимагали залишити чоловіка на волі. Мені потрібен, хто представляє в суді? В апеляційному. Ти? Сюди. Я отримав запевнення в повній співпраці із судом. Слово офіцера. Тому ми підтримуємо клопотання захисту про зміну запобіжного заходу на особисту поруку. Це ясно? Ясно. Дякую. Дійте. Після такого повороту подій сам підозрюваний відчув себе куди впевненіше. Валентин Лихоліт доводив, що не винуватий, а справу проти нього замовили. Юрій Луценко, схоже, вірив йому на слово. Я подивився твою справу, мені головне було одне. Саме головне в твоїй справі. Чи не було будь-яких насилля до членів сімей? Дочка, там він і так далі. Дивіться. Для мене це було важливо. Звичайно, підлеглі Луценку прокурори після таких заяв з його сторони одразу ж змінили свою позицію. Всі попередні напрацювання відкинули і погодились із стороною захисту, що підозрюваного таки варто відпустити на поруки. Зрештою, незважаючи на злочин Лихоліта, судді під тиском прокуратури відпустили його на поруки народним депутатам, які теж були присутні у залі суду. І такі випадки повторюються регулярно. Так нещодавно Іванківський районний суд Київщини розглядав справу Миколи Васяновича. Молодий чоловік свого часу служив в зоні проведення АТО, але цього разу прославився уже не як герой, а як злочинець. У селі Млачівка, що на Київщині, він познущався над неповнолітньою дівчиною. Слідство надало усі необхідні докази. Судді їх розглянули і кваліфікували справу згідно другої частини статті 153, а саме насильницьке задоволення сексуальних потреб неприроднім шляхом. Чоловіка визнали винним, але взявши до уваги, що той служив в зоні проведення АТО, обрали для нього умовний термін покарання. Обставинами, що пом'якшують покарання обвинуваченого, суд визначає участь особи 1 в антитерористичній операції на сході країни. Відповідно до статті 75 Кримінального кодексу України, звільнити особу 1 від відбування покарання у виді позбавлення волі з випробуванням з іспитовим строком на 2 роки. Таким чином винний у цьому брудному, ганебному злочині залишиться на волі, а не потрапить за грати, куди швидше за все його б відправили, якби свого часу він не служив у зоні проведення АТО. Батьки 16-річної дівчинки не розуміють, чому правосуддя до різних людей застосовується по-різному. Чому солдат АТО не отримав 7 років реального терміну в'язниці, як це передбачено в Кримінальному кодексі, для них загадка. АТО, боєць АТО, які ж вони боєць АТО? Так що, значить, йому все дозволено, да? Ще одного солдата звільнили від реального терміну покарання в Артемівському міськрайонному суді Донецької області. Уродженця Кременчуга Полтавської області звинувачували у вбивстві товариша по службі. За даними слідства, обоє чоловіків вирішили випити прямо під час несення служби. Очевидно, переборщили із спиртним, і це призвело до біди. Один із солдатів пішов прогулятись лісом, а інший залишився на посту. Коли повертався назад, уже настала ніч. Товариш не впізнав його і почав навмання стріляти у темряву. В результаті обстрілу 3 кулі влучили у солдата. Судді кваліфікували справу як вбивство з необережності. За це обвинувачуваному загрожувало до 5 років ув'язнення. Однак слуги Феміди врахували пом'якшуючою обставиною той факт, що підсудний ніс службу в зоні проведення АТО і обмежились умовним терміном. Експерти у свою чергу зазначають, що ці історії лише зайвий раз показують, що судова система в Україні продовжує себе дискредитувати. Пояснюють такі дії суддів тим, що вони хочуть сподобатись людям. Мовляв, роблять поблажку для солдатів АТО, так би мовити, героїв. Я думаю, що смягчаючим обстоятельствам не стоїть делать
службу и именно в зоне АТО. Во время рассмотрения дела об уголовном преступлении, тем более учитывая саму квалификацию уголовного преступления, да, то есть мы говорим не о, тут в данном случае не о экономическом преступлении, да, мы говорим о неком серьезном моральном аспекте этого преступления. У Всеукраїнському союзі ветеранів АТО слідкують за справами військових, вважають, що для них таки мають бути передбаченими пом'якшуючі обставини. Не приховують, що солдати є різні і деяких дійсно варто ізолювати від суспільства. Але додають, що трапляються і випадки, коли справи проти ветеранів АТО відверто фабрикують. Якщо ми говоримо о політичних, заказних і інших справах, здесь, опять-таки вернусь, обязательно объективность, всесторонняя. И процессы должны быть открыты. То есть не должно быть никаких недоговорок, должно рассмотрено быть все варианты, допрошены быть все свидетели. И только в таких случаях можно уже говорить, человек виноват или нет. Звісно, що солдати АТО несуть службу в небезпечній зоні. Звісно, що напруження велике. Звісно, що у цієї категорії людей має бути багато пільг, як то безкоштовний проїзд у громадському транспорті, субсидія на комунальні послуги чи безкоштовне медичне лікування. Але що стосується правосуддя, то перед ним всі громадяни мають бути рівними.